Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Чому прибрали Ігоря Гуменюка, пише Степан Хмара, далі мовою оригіналу. Про деталі справи українського патріота Ігоря Гуменюка навряд чи колись дізнаємося. Тільки мене ніхто не переконає, що Ігор проніс вибухівку. Хто-хто, я добре знаю з власного досвіду, що це неможливо. І тут виникає питання, кому вигідний був кінець Ігора? Тим, хто фабрикував справу з самого початку, тим, хто всупереч законодавства 8 років, порушуючи терміни, утримували його під вартою, прокурорам, які здійснювали процесуальний супровід справи, суддям, які навмисне затягували справу, бо рішення мало бути однозначне, виправдальне, оскільки доказової бази для позбавлення волі не було. Все ґрунтувалося на припущеннях, тобто випадках. Далі тягнути справу вже не випадало. Тим більше, Ігор неодноразово просився на фронт. До того він брав активну участь на Майдані. У 14-15 роках воював на Східному фронті. Треба було нарешті приймати остаточне рішення звільняти свободівця для нинішньої, як і для попередньої порошенківської влади. Ну, ніяк не хотілося. Рішення було прийнято прибрати. Хочу повернутися до подій 2015 року. У той день, 31 серпня, я був з Віктором Шишкіним у приміщенні ВРУ. Вибух пролунав, коли пленарне засідання вже закінчилося. Всі порошенківські депутати одностайно проголосували за зміни до Конституції України у першому читанні. Надання Донбасу автономії. Частина депутатів вже розійшлися, почали розходитися люди, що зібралися біля ВРУ. Відомо, що Аваков – майстер організації брудних справ. Він організував Сашка Білого, сфабрикував справу проти хірурга Юлії Кіян, Кузьменко, Андрія Антоненка та Яни Дугаря, нібито про організаторів, нібито у справі журналіста Шеремета. Справа досі не закрита. Знущання і приниження порядних людей продовжуються. Так звані суди судилища тривають. Нагадаю, що Аваков, оцей відомий авантюрист, був фігурантом 7 серйозних кримінальних справ, привласнення земельних ділянок, розкрадання держмайна, бюджетних коштів тощо. Коли до влади прийшов Порошенко, Яценюк, всі ці справи не були закриті, вони були призупинені. Що тепер поробляє пахан Аваков, мені невідомо. Фабрикаціями подібних справ займалися і займаються й інші так звані правоохоронні органи, зокрема СБУ, ДБР та інші. Хочу нагадати, що ще не закрита справа проти Станіслава Краснова. Зараз він вже другий рік на фронті, який підірвав лінію електропередачі з Криму. Аналогічна сфабрикована справа проти комбата Донбасу Семен Семенченко та торнадівця Руслан Онищенко. І таких справ багато. Я не випадково згадав ці справи у зв'язку з трагедією у Шевченківському суді. Мафіозна система готова піти на будь-який злочин проти патріотів. Не виключено, що така небезпека є і для Семена Семенченка, і для легендарного контррозвідника полковника Червінського Руслана Онищенка та інших діяльних патріотів. Люди, будьмо пильними, пише Мара. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!